Сьогодні, 2 квітня, ми відзначаємо 27-му річницю з дня створення кінологічної служби в системі МВС. На сьогоднішній день і на протязі останніх років кінологічна служба почала потужно розвиватися. Дуже приємно відмітити, що саме Хмельницька область в цьому відіграє важливу роль. Сьогодні на теренах Хмельниччини, в Кам'янець-Подільську, на базі університету створена перша і єдина кафедра підготовки фахівців-кінологів системи Національної поліції України. На підвищення кваліфікації приїжджають фахівці-кінологи зі всієї України та інших силових структур. Також ми обмінюємося досвідом і з нашими партнерами сусідніх держав. Про важливу роль кінологічного підрозділу Головного управління Національної поліції Хмельницької області говорять їх результати роботи. Так, в минулому році кінологічним підрозділом було здійснено понад 700 виїздів на різні правопорушення та пошук безвісти зниклих людей. Близько 600 правопорушень було розкрито за допомогою залучених кінологів з їх чотирьохлапими напарниками. З нагоди 27-ї річниці створення кінологічної служби в системі МВС ми відзначили сьогодні кращих працівників даної служби, а також заохотили їх чотирьохлапих напарників. Загально прийнято вважати, що професія кінолога є чоловічою роботою. Я вирішила довести собі і оточуючим, що це не так, тому я обрала професію кінолога. Мій підопічний граф – німецька вівчарка, яка є розшуковою слідовою собакою. Ми виїжджаємо на злочин та працюємо по сліду особи, яка вчинила злочин. Робота з тваринами – це неабияке задоволення, і особливо, коли тварини якісно виконують свою роботу.